Сьогодні я трохи хворий, тому влог буде трохи малоенергетичним, малоенергійним. Сьогодні був дивний день, бо я був на похороні. Дивно себе почуваю, бо, мабуть, не тому, що не доспав, вчора не міг заснути, бо щось багато думок крутилось в голові, бо був дуже захоплений тим, що побачив в інтернеті впродовж дня. Це все. Блок номер два.